Ну, оскільки ми знаходимося в нашому сквері Міру, звідки ми продовжуємо нашу серію репортажей, то для нашого скверу от тема охорони навкілля, да, екології – це дуже-дуже актуальна тема. Тому сьогодні у нас Влад Михайленко, ну, якщо пам'ятаєте, він бував у нас в студії «Медіаінформа» не раз. От. Ну, нещодавно така подія відбулася, він отримав нагороду із рук Марченка, да, із рук голови нашої військової адміністрації. Но і ще Влад, він пише стихи. Сьогодні він працює як аспірант і так займається наукою, а ця винагорода, собственно, була тому, що якісь є наукові, так сказати, якісь дослідження, так, і якісь впевнені результати. От за що саме от ця нагорода була? Це ж не просто так. Так, добрий день. Ну, скажу одразу, що цю нагороду отримав не лише я, отримали ще 6 або 7 молодих науковців Одещини, які входять до складу Ради молодих вчених при Одеській обласній державній адміністрації. І одна зі складових, чому ми отримали цю нагороду, це те, тому що ми в період війни продовжуємо займатися наукою та популяризувати наукові знання. Зокрема, наразі триває школа молодого науковця, де ми обмінюємося досвідом, де я виступав як спікер, і безперервно в такі складні часи ми сприяємо розвитку науки. Більш того, до військового часу були деякі надбання, зокрема, якщо такий найяскравіший, я входив до складу комісії щодо будівництва сміттєпереробльного заводу в Одеському регіоні у складі наукових експертів, і тоді ми так відстоювали позицію, щоб цей завод піролізний, який був не дуже відповідаючим нормативам європейського законодавства, його не будували в таких ось так поспішаючих умовах, або якщо його хочуть будувати, привели до стандартів, яким він має відповідати, або взагалі відмінили цю будову. І наразі його не побудували, тобто врятували стан навколишнього середовища в нашому місті. Це дуже добре, що ця Рада молодих вчених, так вона працює при обласної нашої ради, бо дійсно вони повинні, ну я вже каламбурю, порадити. Так, от, а зараз у всіх складних умовах йде війна, так? І от ці проблеми екології, і як відбудовувати нашу страну, зараз ну, найбільш актуальні, бо ми знаємо, куди є прильоти до наших господарств, таких і хімічних якісь підприємств і так далі, і наноситься дуже велика шкода, да, нашому природному становищу і нашому середовищу природному, бо вам ще предстоїть і предстоїть працювати, я так розумію. Так, я зараз також навчаюся як еколог, тому що ми працювали, ми були нормальні люди, ніхто не думав, що нам доведеться ставати військовими екологами, військовими фізиками. Ми були науковці, ми будували майбутнє нашої країни, мирної країни. Але наразі нам треба адаптувати свої знання і до вимог військового часу, тому що є загрози, на які ми маємо, якщо що, або вчасно відповідати, або попереджувати за можливості. І зараз я завтра йду до моїх колег з медицинської сфери, буду проходити курси щодо хімічної безпеки, радіоактивної безпеки, тому що деякі знання в мене є, але вони більш теоретичні, а як мають вести себе громадяни вдома, ось, наприклад, відбувся витік аміаку. Ну, почули ми той запах. І що ми маємо робити? Ну, ми там знаємо маску з лугами або кислотами, відповідно до деяких речовин. Але як це правильно зробити? Куди правильно йти? Тому що в нас в Одесі є проблеми з тим, щоб сховатися у метро, бо в нас немає метро. Катакомби зачинені. Не завжди підземні паркінги відповідають нормативам щодо захисту від хімічної атаки. І тому, колеги з медицинської сфери, вони скажуть мені, як радити і моїм підписникам, і колегам, і нашим глядачам, як правильно поводитися себе у випадку хімічної атаки або небезпеки. Ну, ця теорія, ці, так сказати, знання потім знайдуть як, так сказати, якесь практичне втілення, так? Так. Ну, лад, і хотів ще, так сказати, щоб ви почитали ваші вірші, бо знаю, що ви пишете, і під час війни теж якісь строки теж, так сказати, побачила, так сказати, аркуші, папери. Так, було таке. Хочеться сказати, що одна з проблем, або не проблема, питання, яке я намагаюся вирішити, це те, що в мене до військового часу була, зокрема, російськомовна поезія, і мені не хочеться втрачати цей багаж. І зараз більше йде україномовна. Ну, ми розуміємо, чому, тому що зараз поклик душі такий. І вірші, які я пишу, вони є такі
скажімо так, сумні, але хочеться і в такі часи через поезію доносити щось прекрасне. І так трапилося, що мене, як і багатьох чоловіків та жінок, розлучили з моєю другою половинкою, і зараз переважна кількість цих віршів, вона пишеться для неї, і хочеться один з таких віршів позитивних зачитати. «Подивись вдалині, на заході війни і на сході нових почуттів, ми з тобою удвох бережемо любов, як найкращі з відомих митців. Промінець золотий у джерельній воді розчиняє свої небеса. І бодай лиш на день я повірив у те, що скінчилась нарешті війна. У долоні твої, наче в коси стрічки, заплинились у долоні мої. Не було б війни, їх би не розплели негаразди усі на землі. Не зіб'є нас ніщо, не зламає війна і не вирве із серця любов. Вірю, трохи і мир, будеш поряд, повир. Засинать будем в тиші, удвох». А ваша поезія, вона знайшла втілення в піснях, так? Були так. Композитори, які писали так музику до ваших віршів? Так, ви їх також знаєте. Зокрема, Світлана Захарова, вона була у вас в гостях у студії. І в неї, до речі, нещодавно також вийшла пісня, її музика. Вона адаптувала деякі українські народні пісні до одного мотиву, однієї пісні, і воно носить такий драйвовий патріотичний характер, не навантажує розум якимось там удручаючими думками, але воно дуже задає настрою, хочеться трохи порухатися, як колись у добрі часи. Так, ну в мене вже претензія до Світлани. Світлана, я пропустив цей кліп. Так, пересилай мені в Фейсбук, бо як же так, от Влад говорить, я не чув цього. Дівчина, ось соромиться вам так написати. До речі, вона і є, таке я кажу, ну у вас є контакт, чому ви не хочете там спілкуватися, соромися, треба їй так нагадувати. Ну і на останнє, ще може якийсь вірш, так? Вірш, ну, можливо, з минулого життя. Знаєте, ось не... Може російською, може бути по-русски, дійсно, пусть вони там клевещуть і, так сказати, задихаються, ці росіяни, що у нас теж є поет. Дуже люди розуміючі та гідні, і вони розуміють, що ми не можемо втрачати наші надбання довоєнні через те, що трапилося таке. І хочеться зачитати вірш російською мовою, який, ну, можливо, зараз буде розумітися трохи по-іншому. «Когда-нибудь, может, мы станем умней. И, может, слова я вернее найду. Собрав свое целое из запчастей, вдруг станем с мечтою своей наряду. Когда-нибудь вспомним с тобой дураков, и станет смешно от серьезных себя. Простим все обиды, простим должников, и жить станем дальше, себя не коря. Когда-нибудь выпьем обычной воды, и нам не захочется виски со льдом. В излишках с тобой не увидим нужды, и больше оставим с тобой на потом. Когда-нибудь станет смешна правота, нас станет сложнее словами задеть, нам станет ценнее во всем простота, и мы станем тоже немножко простеть. Быть может, мы нет, поменяем на да, и станем на все по-другому смотреть. Ты выбор за мной оставляла всегда, мне просто хотелось его не иметь». Здорово, классные стихи. Я думаю, что вот любой из вас может, наверное, их перечитать по-своему и адресовать своей любимой, и тогда она многое поймет. Спасибо огромное. Вы знаете, ну, я уже перешел на русский. Вы знаете, вот это очень показательно, да, то, что вот люди, которые занимаются, люди практики, которые занимаются очень глубоко своей практикой, предположим, ну, не знаю, был композитор Бородин, который занимался химией, при этом писал прекрасную музыку. Шерлок Холмс, который играл на скрипке. И когда вот молодые ученые, они, кроме этого, еще занимаются искусством, это трижды подчеркивает и подсказывает, насколько вот сильна наша держава, насколько она сильна и насколько она перспективна. Что вот такой молодежи еще отстраивать нашу страну. И, как мы говорим, все будет Украина, все будет добро.